Спочатку року ми зробили проект капітального ремонту дитячого майданчику в парку Шевченка. Вартість робіт понад 3 мільйони гривень. За них буде встановлено 13 атракціонів різних, більших, менших. Переважно це нові атракціони, яких у місті Хмельницькому поки що немає. Це не якісь там гірки чи карусельки звичні. Це щось більш оригінальне, якісь січасті бар'єри там будуть. Ну, тобто щось цікаве, таке не як завжди. Окрім того, буде вдосконалене покриття. Зараз там ґрунт, а замість нього буде гумове покриття і частково буде вимощене тротуарною бруківкою. Загалом на цей рік передбачено бюджетом 2,5 мільйона гривень. Тендер вже наразі відбувся. І я думаю, що десь середина, кінець вересня роботи будуть виконані.